Триває наш спеціальний ефір на радіо НВ. Станіслав Ткачук, військовослужбовець ЗСУ, експерт недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, долучається далі до нашого ефіру. Пане Станіславе, мої вітання, слава Україні. Вітаю, героям слава. Давайте почнемо із фронтових новин, які ось сипляться на нас. Вони стримано добрі. Сьогодні зранку речник Генштабу Андрій Ковальов сказав про певні досягнення на Мелітопольському напрямку. Ганна Маляр каже, на півдні України триває наступальна операція, є певні успіхи, зокрема в напрямку Новопрокопівки. Також командувач сухопутних військ ЗСУ генерал Сирський сказав, що на ділянках Бахмутського напрямку є позитивна динаміка. Зазвичай військові, от у нас ми звикли, люблять тишу, а тут, бачите, всі разом кажуть про позитивні досягнення. Що це означає? Звісно, ми в якусь ейфорію не впадаємо, але підкреслюємо досягнення Сил оборони. Очевидно, що варто розуміти, кожен звільнений метр української землі, він дається великою кров'ю. І, власне, всі ці успіхи, які відбуваються зараз на фронті на різних ділянках, як східному, так і південному, в першу чергу завдяки звичайному українському солдату. Не забуваємо про те, що Росія буде продовжувати завдяки успіхам Збройних сил України проводити свої контрнаступальні операції. Саме тому не варто розслаблятись, оскільки, згідно тих же даних Генштабу, Росія намагається проводити контрнаступальні операції на півдні, зокрема на Бердянському напрямку, на тих територіях, які нещодавно були звільнені силами оборони України. Тому, очевидно, розслаблятися не варто. Варто усвідомлювати, що це дуже довготривалий процес, війна складна, і тому в деталі вдаватись якісь, я думаю, зараз не є доречним. Так, але ось ми вже кілька днів читаємо і обговорюється в ЗМІ, в пресі, і західні чиновники про це кажуть в своїх коментарях, про прорив головної лінії оборони окупаційної армії. Деякі наші коментатори, здебільшого це ті, які зараз є в лавах Збройних сил України, кажуть, що поки що фальстарт, і Збройні сили України пройшли те, що називають охорону цих ліній, і тільки зараз підійшли до перших серйозних укріплень і того, що встигли набудувати за ці місяці окупації. Окупанти. Ви, як людина військова, скажіть своє бачення. Очевидно, що говорити про якісь стратегічні переможні ривки ще зарано, оскільки Росія за час повномасштабного вторгнення побудувала дуже серйозну ешелоновану оборону. І, власне, тут варто відзначити момент, що Росія вже не готується так до наступальних дій, як швидше до оборонних. Оборона в них дійсно потужна, дійсно міцна. Про це говорять дані і головного управління розвідки Міністерства оборони України. І, власне, тому і контрнаступ дається складним. Суспільство має розуміти, що Російська Федерація, здобувши ці території, вона далі буде намагатись вийти на якийсь певний дипломатичний рівень для того, аби зберегти ті території, які вона захопила, для того, аби їх укріпити, підготуватись і розпочати знову загарбницькі дії в Україні. Тобто ця війна буде довготривалою. Наша мета, як Збройних сил України, та й загалом сил оборони України, зламати плани окупанта, не дати просунутися вперед і зламати сили оборони їхні. Яким чином це буде відбуватися, я думаю, скоро суспільство це все побачить, але, знову ж таки, суспільство має бути готовим до довготривалого протистояння. Тому що ця війна є тотальною і вона охоплює абсолютно всі сфери життя. Ну от, якщо говорити про завдання для Сил оборони, говорячи про найближчий час, про найближчі перспективи, деякі експерти кажуть, що, звісно, план максимум – це вийти до Азовського моря, але це дуже непросто, і активна кампанія на фронті триватиме ще місяців зо два, а потім буде таке зосередження лише на певному напрямку. І весь цей фронт, він не буде живим. Тому проміжний результат до зими – це хоча б токмак, аби перерізати окупантам логістику. Як ви оцінюєте такі прогнози, наскільки це є реальним і що для цього потрібно силам оборони? Я цілком реально оцінюю про те, що можливий прорив на певних ділянках Південного фронту, так само і Східного, для того, аби зламати логістику ворога. Проте говорити про якісь прогнози, підкріплені певними фактами, я ще не готовий, оскільки варто звертати увагу на те, знову ж таки, наскільки буде діяти військово-технічна співпраця з нашими країнами-союзниками Європейського Союзу, США і НАТО.
Тому так само дуже багато чого залежить не лише від нас, а й від допомоги наших партнерів. Ми знаємо, що наступний «Рамштайн» має відбутися ось скоро. І якщо казати про наше забезпечення, у пресі я читала, з обіцяного мільйона снарядів Україна отримала від Євросоюзу менше чверті. Таке заявили в Міноборони Естонії. Кажуть, що Україна отримала поки що лише 226 тисяч артснарядів. При цьому Україна щодня робить приблизно 6 тисяч пострілів, тоді як денний показник Росії може сягати 70 тисяч. І це не тому, от Пентагон був змушений терміново надавати касетні снаряди, щоб компенсувати цю нестачу. Що ви думаєте? Моя думка така, що насправді дуже велику роль відіграє в цьому випадку українська дипломатія, яка працює на міжнародному рівні, оскільки для країн Європейського Союзу, для країн НАТО і для США ця війна насправді не є такою відчутною, тому що війна не відбувається на їхній території, не гинуть їхні люди, не знищується їхня енергосистема і таке інше. Вони розглядають нашу війну як... Швидше, можливо, певний в Україні розглядають так само ж певний інтерес для послаблення Росії. Я не думаю, що багатьом європейським країнам вигідно для того, аби там Росія розвалилась, умовно кажучи. Їм вигідно стримувати ворога, не давати йти далі, але знову ж таки ми маємо усвідомлювати, що це відбувається за рахунок власної крові звичайних українських солдатів. Так, тут, на жаль, абсолютно з вами погоджуюся. У нас, кажуть, з'явилася нова далекобійна зброя, і вона влучила в ціль окупантів за 700 кілометрів, таке вчора сказав президент на Раді. І також секретар РНБО Олексій Данілов показав у Фейсбуці відео, де... Ну, стверджується, що це успішні випробування ракетної зброї українського виробництва. Це та сама ракета, яка на 700 кілометрів вразила ціль, на вашу думку? І про яку ціль наразі не йдеться, поки що влада нам не розказує, але от які у вас є припущення? Насправді питання застосування далекобійної зброї, як на мене, воно назрівало уже дуже давно, оскільки ми маємо агресивного сусіда. І я думаю, що починаючи ще 2014 року, нам вже варто було б задуматися над певними комплексними програмами для розробки певних таких стратегічно важливих речей, як далекобійна зброя. Я вважаю, що це питання назріло, і тому... Важливим є ще показовий момент. Ну, оскільки це заявляє українська влада, якби мені видається, що це і правда, але знову ж таки, я не думаю, що йдеться поки що про застосування далекобійної зброї. Останні заяви Володимира Зеленського говорять про те, що Україна, судячи з його слів, не буде застосовувати далекобійну зброю в якихось там серйозних масштабах для нанесення ударів по Російській Федерації, хоча, як на мене, ми маємо повне право це зробити. В зв'язку із тим, що деякі партнери можуть відмовитися від надання нам допомоги. Ми можемо залишитися без певного постачання ресурсу для продовження ведення довготривалої війни. Тому тут треба думати, треба аналізувати от ті всі речі. Але ж партнери нам кажуть, своєю зброєю робіть, що хочете. Нас, здається, немає якихось заборон. Так, очевидно, це так. І, власне, тому і Олексій Данілов, напевно, показав це відео, що в нас є ця зброя. Я ж знову ж таки говорю, повторюсь, що чи це будуть масштабні удари, чи це будуть масовані удари, поки що я сказати не готовий. Ми ж не знаємо про кількість її і якими темпами вона в нас виробляється. Я думаю, що вона в нас є. Але навіть от такі от ролики, вони мають вплив на російське військове командування, на російське населення? Чи туди воно не доходить? Очевидно, що доходить, оскільки ось буквально 25 серпня, якщо я не помиляюсь, з'явилася інформація про те, що Росія хоче впровадити нову інформаційно-психологічну спеціальну операцію на території України, зібрали цілу нараду в Кремлі для цього. І на осінь треба буде чекати знову нових вкидів про те, що в українському суспільстві, в українському медіапросторі, про те, що партнери наші відмовляються нам допомагати, про те, що в Україні всіх мобілізують, про те, що в Україні дуже багато поранених, багато вбитих
українська економіка розвалена, загалом деморалізувати суспільство для того, аби воно піддалося певному впливу і впала мотивація для того, аби далі захищати країну, в тому числі і посіяти паніку серед Збройних сил України. Проте, знаходячись тут, я можу з певністю заявити про те, що Збройні сили України, не дивлячись на внутрішньополітичну ситуацію, зовнішньополітичну ситуацію, виконували, виконують і будуть продовжувати виконувати бойові завдання, які ставить нам вище командування. А от ситуація в Росії і удари по російських аеродромах, от з'явилися супутникові знімки знищених Іл-76 під Псковом, ОСІН-дослідники підтверджують враження 4 російських літаків. І загалом, от за деякими підрахунками, на Росії знищено вже до 24 літаків, згадується Енгельс, Псков, щось там у Криму, здається, і так далі. На вашу думку, головна перевага у цих ударів яка? І, ну, це, напевно, крихта, бо в Росії дуже багато такого льотного складу. Це крихта для, в принципі, російського військово-промислового комплексу. Ми маємо чудово усвідомлювати, що у нашого ворога досі є потужний військово-промисловий комплекс, хай навіть і старих зразків озброєння, нових, тому що нових там менше виготовляється, вже оскільки санкції, хто би там не говорив, якби експерти не там деякі окремі не говорили, що вони не діють, вони все-таки частково діють. Це насправді крихта, проте це дуже тривожний дзвінок в Кремлі, і насправді він сіє паніку. А для нас це дає подальший поштовх і мотивацію вдосконалюватися. І з кожним часом, з кожним ударом ми розуміємо про те, що ворог не такий сильний, як нам здається. Принаймні про це говорить як мінімум те, що ті ракети долітають, і їхнє перше ППО в світі, про яке вони, власне, говорять, не відповідає дійсності. Очевидно, що в Кремлі розуміють, що аеродроми – це таке слабке місце і будуть якось намагатися тут там розмістити протиповітряну оборону, якщо, звісно, є звідки взяти. І туди вже не буде так легко долетіти, так? Чи навпаки, це, от, ну, як часто кажуть, знайшли таку стежинку і зараз її турують? Дивіться, я думаю, що все-таки застосування, знову ж таки, далекобійної зброї і от таких певних новітніх технологій українською владою і українською державою на даний момент в процесі цієї війни, воно має певний такий експериментальний характер. Ми ж теж чудово усвідомлюємо, що треба шукати слабкі місця ворога. І як бачимо, з цього застосування наших видів озброєння, насправді можна зробити висновок, що все-таки в армії Росії є дуже багато слабких місць. Проте нам треба ще працювати і працювати для того, аби все-таки довести цю справу до логічного завершення. Вчора президент сказав, що ці хлопки, ці бавовни, які стаються на території Росії, ну, вони дають українцям відчуття якоїсь певної справедливості. Що відчувають воїни ЗСУ, коли читають такі новини? Чи часто буває там запізнення? Військовослужбовці завжди дуже холоднокровно оцінюють такі кроки. Тому що ми чудово усвідомлюємо, що насправді в ейфорію впадати не варто, оскільки так, це звісно позитивно, для суспільства це позитивно, є момент певної відплати, багато хто з українців хоче помсти. Проте ми чудово усвідомлюємо, що особливо військовослужбовці і загалом всі сили оборони чудово усвідомлюють, що до цього всього треба ставитися хладнокровно, не впадати в стан ейфорії і працювати над новими потужностями для того, аби шукати слабкі місця ворога і знищувати його в більш великих масштабах. Ну ось ми з попереднім гостем говорили, що після удару по Пскову і після тих відеокадрів, як палали російські літаки, у пропаганди теж запалало, і вони кричали про те, що це було здійснено удар із території НАТО. Вони, напевно, не вірять в те, що це можливо здійснено з території самої Росії. Тобто НАТО і Україна – це головні такі традиційні вороги. Тобто ми бачимо, що методички не змінюються, чи вони навпаки посилюються в бік НАТО? Я думаю, що вони посилюються в бік України. Вони роблять висновки з того, що... Дивіться, ситуація полягає в наступному.
Путіну і його всім, хто його оточує в цій війні, дуже невигідно показувати своєму суспільству про те, що Росія може десь на якихось ділянках фронту навіть там поступається певними територіями, що Україна може завдати реальних далекобійних ударів по території Росії, що Україна може ефективно використовувати артилерійську зброю західних зразків. І, власне, тому швидше про те, що це удар від НАТО був спрямований на російського звичайного споживача інформації їхньої пропаганди. Саме тому вони говорять про НАТО. Їм важливо показати як Україну як маленьку країну з купкою націоналістів, які захопили владу. От і все. Ну і ще, напевно, про те, що буде відбуватися в Білорусі. Ми знаємо, що після ліквідації Пригожина там ще залишалися залишки цього ПВК-угруповання. І сьогодні пишуть про те, що Міноборони Росії намагаються взяти їх під повний контроль. Хіба вони ще не під повним контролем Путіна? Мені видається, після вбивства, як на мене, я не можу констатувати, звісно, вбивство це було чи ні, але під час загибелі Пригожина, мені здається, відбувся повний хаос, і Вагнер був абсолютно введений в якісь, повністю організація фактично там внутрішні процеси, як на мене, відбуваються дуже серйозні, оскільки там також існувала певна ієрархія. Я думаю, зараз там ідуть внутрішні чвари. Тому питання, під чий контроль стане приватна військова компанія «Вагнер», тому що там все ж, як ми розуміємо, працює за гроші, ще поки невідомо, оскільки ми не знаємо, хто його очолить. Я думаю, що це буде ставлення Путіна, швидше за все, саме для того і прибрали Пригожина. Але подивимось, ситуація покаже. Тут ж важливий момент, що Вагнер зараз буде задіюватися у провокаціях на польсько-білоруському кордоні, швидше за все. Про це говорять багато даних іноземних розвідок, зокрема, і міністр внутрішніх справ Польщі говорив про це, що вони не виключають такої можливості, що саме вагнерівці будуть провокувати Польщу для якихось активних військових дій на території Білорусі, для того, аби Росія могла втрутитись. Це як один із варіантів. Тому будемо бачити, як буде розвиватися ситуація з Вагнером. Насправді, мені видається, що Вагнер уже не має тієї потужності ще після того, як їх українські військовослужбовці в великій кількості знищили саме під нашим героїчним Бахмутом. Дякуємо вам. Я нагадаю слухачам, Станіслав Ткачук, військовослужбовець ЗСУ, експерт Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був в нашому ефірі.